Освячували воду та пірнали в ополонку. Як у Хмельницькому святкували водохреще. Працюватимуть під час знеструмлення мережі. В обласному центрі встановлюють світлофори на акумуляторах. Дитяче психіатричне відділення відновило свою роботу, через що не працювало 3 роки. Жителька обласного центру Каріна на водохреще занурюється у водойму 4-й рік поспіль. Це бомба. Знаєте, можливо, це саме накрут, але після купання ти відчуваєш якусь легкість. Я не знаю, що це. Це традиція. Просто отак от хочеться на водохреще окунатися. Освіжає, збодряє. Дуже прикольно. Всім рекомендую. Раз на тиждень у холодну пору року занурюється у водойму житель обласного центру Олег Корінієнко. Каже, займається моржуванням 5 років. Якщо я кажу, що кожен раз народжуєшся, як нібито народжуєшся, то прилив всього. Адреналіну, крові, гарного настрою, все приходить. Чоловік каже, найкраще пірнати у воду при мінусовій температурі. Коли мінусова, вода тепленька, то виходиш. Зараз така от якраз вона з водою порівняна, тому ти відчуваєш холод води. А коли мінус на дворі, то водичка тепленька. Біля місця купання чергують рятувальники та облаштований пункт обігріву, розповідає начальник араула 1-ї державної пожежно-рятувальної частини Артур Шеремета. Сьогодні з 9-ї години ранку і до комендантської години проводимо чергування на даному пункті для купання в честь свята, яке знаходиться біля лодочної станції. Загалом на цьому місці розташовано 3 пункти для купання – 2 на правому березі і 1 на лівому. Під цілодобовим спостереженням і контролем, також з дотриманням і повідомленням людям вимог певних технік безпеки праці під час купання та дотримання порядку на даних об'єктах. Лікарка зі сімейної медицини Алла Соловій розповідає, занурюватися у водойму можна не всім. Гострі захворювання, гострі стани, загострення хронічних захворювань. Особливо звертаємо увагу на хронічні захворювання різних слизових, дихальних шляхів, сечовивідних шляхів, цукровий діабет в стадії декомпенсації, стенокардія, гіпертонічна хвороба теж важких кризових перебігів. Готуватися до занурення в холодну воду слід розпочинати з осені, говорить лікарка. Це тривалі прогулянки на свіжому повітрі, щоб ми звикали до зниженої температури. Далі це контрастні душі, обтирання, обливання. Поступово, регулярно і постійно. Всі класичні методи підготовки до загартовування. За день ми не підготуємося. Нагадаю, за словами заступника начальника відділу цивільного захисту Хмельницького районного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Олександра Ленюка, всього в області облаштували 13 спеціалізованих місць для пірнання та 8 пунктів обігріву. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Перехрестя Хмельницького, коли не працюють світлофори, пішоходам складно перейти, каже хмельничанин Іван Гурєєв. Розповідає, керує танцювальним колективом в Палацу творчості і бачив, як складно дітям подолати перехрестя, особливо в темну пору. Бачив кілька раз, да, і там дітей повно ходить. Проблеми з переходом там є, точно там дуже складно переїжджають машини і можливі можуть бути навіть аварійні ситуації. На великих міських перехрестях в час пік працюють патрульні, розповідає старший інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції області Дмитро Слабунов. Коли починають вимикатися світло, громадяни звертаються з певними проблемними перехрестями, де є певні затори та можливі утруднення проїзду. Відповідно, на такі місця відправляються екіпажі патрульної поліції, слідкують за ситуацією, за необхідності вже виставляють регулювальники. Голова Хмельницького клубу автолюбителів Володимир Гойко каже, за кермом кожного дня впродовж 20 років і каже, аварійні ситуації виникають не через вимкнені світлофори. У нас трапилося ДТП на одному з перехрестів. Під час робочого світлофора один з водіїв поїхав на червоне світло. Найбільша, напевно, проблема – це нічна пора. І не так світлофори, як саме освітлення. Погано видно пішоходів. Таксист Юрій розповідає, бачив, як під час вимкнення електрики в Сутінках в мікрорайоні Лезнева машина збила пішохода. Ну, дуже сильно ботинки позлітали. На самому пішохідному переході. Тобто, так, на пішохідному переході в цьому, там і знаходиться світлофор, який в той момент не працював. Причиною цього, лично я вважаю, це відсутність вуличного освітлення і світлофора.
Шиби світлофори працювали під час неструмлення мережі, а пішохідні переходи освітлювалися. На великих перехрестях встановлюють шафи резервного живлення світлофорів, як от на перетині вулиць Свободи і Подільська. Він живитиме одразу два перехрестя, розповідає начальник монтажної дільниці при комунальному підприємстві по будівництву, ремонту та експлуатації доріг Володимир Яковець. Коли пропадає напруга в мережі, переключається живлення від акумулятора. Ми закупили 4 комплекти. Це автономні інвектори і плюс до них акумулятори. За штуку по 25 тисяч. 100 тисяч – 4 інвектори. Гроші були виділені з міського бюджету. За його словами, частину обладнання виготовляють на своєму підприємстві та планують, крім 4 шаф, які живитимуть світлофори на 9 перехрестях, закупити ще 20. Відповідно, будемо вмикати освітлення пішохідних переходів нерегульовані, щоб коли відключення, то щоб також живилися. Хмельничанин Олександр Урбанський каже, світлофори і вуличне освітлення ще до війни варто було переводити на альтернативні джерела живлення. Треба, щоб були світлофори та все, що може бути на міні-сонячних батареях, нам треба зробити себе енергетично незалежними. Ми закупили це обладнання, автономний інвектор з перспективою докупити потім сонячні панелі. Йдемо на розвиток міста. Наступну шафу резервного живлення монтуватимуть на тижні на перехресті вулиць Свободи і Прибузька. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Станом на 19 січня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 118 530 російських військових. Противник втратив 3136 танків та 6235 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2122 артилерійські системи, 442 реактивні системи залпового вогню та 220 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 287 літаків, 1882 безпілотних літальних апарата та 277 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн – 4896 одиниць, спеціальної техніки – 190. За 330 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 17 кораблів та катерів, збито 749 крилатих ракет. Чорний. На чорний. А чорного у нас тут кольору немає. То мене який кольор з тобою змії? Червоний. Червоний. Заняття з пацієнтами дитячого психіатричного відділення проводить психологиня Тетяна Кудла. Це дівчинка, поведінкові розлади особистості в неї. Ми так займаємося з нею на розвиток. Відмічаємо сьогодні кольора. 5 рочків, її в неї ще братик маленький вдома є, вона з мамою тут знаходиться. А цій пацієнтці 16 років. Вона каже, що лікується у лікарні вперше. Уколи роблять і таблетки дають. Вдруге перебуває на лікуванні у наново відкритому відділенні 17-річна хмельничанка. Дівчина розповідає, що її привезли сюди батьки. У мене було декілька спроб самогубства, і в цілому я себе почувала не дуже добре. Ми звернулися до психотерапевта тут, і один психотерапевт поставив мені біполярний розлад, а інший мені не говорить діагноз, в якого я зараз лікуюся. За півтора місяця я тут вдруге. Я сюди потрапила вперше через сварку з мамою. В мене була спроба самогубства і мене сюди привезла швидка допомога. За словами лікарки психіатрині дитячого психіатричного відділення Світлани Адамчук, найчастіше діти до лікарні потрапляють через сімейні сварки та проблеми у родині. Ці діти батьки або позбавлені батьківських прав, або постійні конфлікти, або батьки, які випивають, чи бувають і наркотики. Зараз дівчинка одна є, мати вживає наркотичні речовини. Буває насилля в сім'ї. І в таких дітей, звісно, на цій основі виникають суїцидальні думки. І вони поступають вже з намірами суїцидальними. Дитяче відділення, яке перестало працювати через пандемію COVID, відновили свою роботу 16 січня, каже заступниця директора з лікувальної роботи Галина Голик. У ньому лікуються діти віком від 3 до 17 років. Поновило роботу в якості 20 ліжок для надання допомоги дітям. Не тільки тепер області, в минулому тільки область, звичайно, в більшості. Тепер, звичайно, з усієї України діти можуть госпіталізовуватися. І вже на сьогоднішній день
день госпіталізовано 14 дітей. Дітки є як із нашої області, так і дітки, які переміщені з інших областей України, звичайно, в більшості зон, де йдуть бойові дії. До локдауну дітям надавали допомогу у відділенні неврозів, розповідає директор Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги Володимир Демчук. Зараз, коли вже все ж стало, кількість дітей збільшилась, які потребують психіатричної допомоги, а саме за рахунок як жителів нашої області, так і внутрішньо переміщених осіб, їх ця кількість збільшилась, ми вирішили зараз розпочати нову роботу відділення. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина. Один із найкращих спортсменів Хмельницького – 15-річний Давид Гулій. Його та ще 24 спортсменів, що мали перемоги в міжнародних світових змаганнях, міський голова нагородив преміями та щомісячними стипендіями. Давид в 2022 році здобув бронзу на чемпіонаті світу з тхеквондо в Мексиці. Хлопець в цьому виді спорту із 7 років та вже здобув звання майстра спорту України. Давид згадує, на змаганні, де він представляв Україну, виступало 77 країн світу. Спочатку не переживав, вже під фінальні бої трошки почав переживати. Його тренер Сергій Пісоцький характеризує Давіда як цілеспрямованого спортсмена, який мав всі шанси стати чемпіоном світу. На результат його виступів на чемпіонаті світу, говорить, вплинула повномасштабна війна в країні. Замість запланованих 3 стартів за кордоном перед чемпіонатом, Давід зміг зробити лише один. Але для гідного представлення своєї країни перед світовою спільнотою спортсмен докладав максимум зусиль. Це дуже потужно. 77 країн, ми готувались вдома. Ні в составі національної збірної команди України. Хай це не золото, але для нас ця бронза як золото. Зараз Давид переходить із кадетів в юніори і тренуватиметься зі спортсменами старшими за нього. Стартуватиме спортсмен 2023 році на міжнародних змаганнях у березні. Юлія Жиляєва – одна із найкращих тренерів Хмельницького, яку нагородили премією та щомісячною стипендією. 25 років викладає веслування на байдарках та в каної. Має звання заслуженого тренера України. Цей вид спорту, каже жінка, родинна справа. Виходити на воду дітей вчив її батько. З років 10 я вже так щільно займалася веслуванням і закінчила вже свою кар'єру десь після 20 років, напевно, що в 23 роки от народила я дочку, і так вийшло, що само собою закінчила. Після того, як сама стала тренувати дітей, різницю між спортсменом та тренером відчула відразу. Коли ти виховала з маличку дитину, і коли ти її привезла на перші змагання, коли ти її розповіла, і коли стоїть десь далеко дитина на старті, і ти хвилюєшся так, що в тебе серце колотиться, тільки тоді ти розумієш, що відчував твій тренер. Веслування як вид спорту вимагає роботи всієї групи м'язів, тому спортсмени перед виходом на воду працюють із тренажерами. До того ж, це робота на свіжому повітрі. Головним в роботі тренера є збереження та підтримка здоров'я дітей, каже Юлія Жиляєва. За словами начальника управління молоді та спорту Хмельницької міськради Сергія Ремеза, стипендія становить 75% від мінімальної заробітної плати. Спортсмени, що готуються до зимових та літніх олімпіад, отримуватимуть 10 тисяч гривень. Найкращі тренери Хмельницького отримуватимуть стипендії 50% від мінімальної заробітної плати. Кошти на утримання спортсменів витратять із міського бюджету. Діана Колесник, Іван Мовчан, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.